Станом на сьогодні через брак захисту на коронавірус захворіло 334 медики. Сотні на самоізоляції через контакти з хворими. Тому лікарням нині допомагають волонтери. В Ужгороді мешканці через Фейсбук збирають антисептики та маски. А у Києві 3D-лабораторія відклала переважну кількість замовлень, аби друкувати лікарям пластикові маски та елементи для апаратів штучної вентиляції легенів. За один раз на даному принтері в нас друкується 4 оправи. Кожна оправа друкується по 30 хвилин. Донедавна це підприємство допомагало бізнесменам-початківцям та дизайнерам, адже 3D-принтер – дешевий спосіб втілити свою мрію, так би мовити, на пробу перед запуском у серійне виробництво. Та у лютому із поширенням коронавірусу у світі такі лабораторії перекваліфікувалися по всьому світі і нині виготовляють захисні щитки для медиків. Вони виготовляються з ПВА пластику, це екологічно чистий матеріал, який виготовляється з цукрової тростини. Розробляти новий продукт почали, щойно зрозуміли. Епідемія з Китаю та Європи швидко докотиться до України, де медики абсолютно незахищені. За основу взяли 3D-модель чеської маски, яка нині визнана кращою у Європі та США. Ми працюємо 24/7, тобто хлопці запускають обладнання в кожен день постійно, вони чергуються. І тут в лабораторії життя кипить і додому мало хто їздить. Коли людина отримує маску, їй потрібно зняти плівку, вдягнути захисний екран. Маска готова і її можна використовувати. Попросили у друзів додаткове обладнання, яке ті не використовували під час карантину. Щодня друкують 2000 масок, а ще елементи для апаратів штучної вентиляції легень. 5000 вже відправили до лікарень безкоштовно. Решту виготовляють на замовлення відповідального бізнесу, який намагається убезпечити лікарів. Дещо в нас є, але потрібні костюми нам. Респіратори, масочки маємо. Але їх мало, напевно. Так собі. В Ужгороді щодня оновлюється інформація про лікарів, які захворіли через відсутність необхідного захисту. На сьогодні уже захворіло 12 медиків. Завчора додалося 7 лікарів, один помер. Загалом в області на самоізоляції 116 медиків, які так чи інакше контактували із хворими. Жителі міста почали збирати гроші, вже купили і роздали до зрощин, а ще підготували перші 400 захисних комплектів. У кожному комбінезон, який щільно закриває усі можливі ділянки тіла, респіратор, окуляри-бахіли і дві пари рукавичок. Це захисний костюм. До нього йдуть ще комплект обов'язково шапочка, бахіли, на рукавнички, і лікар одягає два слої перчаток. Костюми відшила місцева фабрика, а волонтери вражені небайдужістю людей і часто нерозторопністю держави. Лікар не може виїхати на виклик, якщо він не має захисного костюму. Адже якщо він приїхав до пацієнтів з підозрою на інфекцію, то надалі, не маючи такого захисного костюму, він має на 2 тижні бути в самоізоляції. Уявляєте, як швидко ми б залишилися без наших лікарів. Станом на вчора вірусом захворіло 334 медики. Це 15% інфікованих, переважно через брак необхідного захисту. При цьому лікарі переважно бідкаються між собою, побоюючись виносити інформацію на загал. Ольга Чайко, Світлана Ковбиця, Євген Лук'янов, Вадим Шишканич. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.